У 2014 році після звільнення рідного Сєвєродонецька Наталія Богуславська збиралася вступити в Добробат. Її випередив 18-річний син. Наталія залишилася вдома, 2 роки активно волонтерила. Зрештою, все-таки пішла служити в батальйон «Луганськ-1». Так як і чоловік, я маю 2 руки, 2 ноги, я вмію поводитись зі зброєю. І я так само, як чоловік, можу служити, захищати свою державу. Я ніколи не дозволяю там допомогти собі там щось нести, якусь снарягу чи чистити мою зброю. Заради служби Наталія полишила власний прибутковий бізнес. Розповідає, проблем у чоловічому колективі не виникає. Треба просто бути солдатом, а не леді. Вони мене називають братуха. І так комфортніше. Поки не закінчиться конфлікт на Донбасі, я планую служити в підрозділі. За даними Збройних сил України, наразі в армії служать до 30 тисяч жінок. Із них близько 10 тисяч мають статус учасника бойових дій. Під час війни на Донбасі загинуло 7 військовослужбовець. Представництво ООН в Україні запросило ветеранок з Дніпропетровської, Донецької, Луганської та Житомирської областей на круглий стіл, обговорити актуальні потреби жінок-військових. Це і посади в трудових книжках, це і форма, це і потреби для особистої гігієни і так далі. На заході у Дніпрі з цієї теми презентували дослідження від жіночого ветеранського руху. Надалі більш глибоке дослідження планують зробити за ініціативою Міністерства ветеранів. Головне – це почути запит від жінок, які були на сході, що потрібно змінювати, які потрібно вносити зміни на рівні законодавчої бази, щоб жінки себе повноцінно почували військовослужбовцями. Після дискусії учасниці зустрічі сформували резолюцію щодо поліпшення гендерної рівності в армії. Рекомендації до роботи на наступні 2 роки направлять в ООН та Міністерство у справах ветеранів України. Георгій Марков, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.